вуха на шию і ходи по вулиці. Привіт, мої друзі! Сьогодні я буду розбирати свинячу голову на кров'янку. Я покажу, як правильно її розібрати, щоб з неї вирізати і м'ясо, і сало, і щоковину, і ще залишилося і на смачний бульйончик, і на холодець, і язичок, і щоб ми не купляли окремо м'ясо і сало на базарі, щоб зробити кров'янку або звичайну класичну українську ковбасу, і всього у нас вистачило із свинячої голови. Річ у тім, що сама свинюка, оця голова, вона дуже дешева, і з неї можна зробити все, що завгодно. Вона вартує 1/4 від вартості будь-якого самого простого м'яса. Якщо свиняча голова правильно продається, не так, як звичайно бариги продають, то вона продається із щоками. Також у свинячій голові обов'язково мусить бути язичок. І так, саме перше, що я хочу зробити, це зрізати оцю щоковину. Вона дуже смачна, і подивимося, скільки її буде, що з нею можна зробити. Дивіться, ось тут є ямочка, прямо біля ока, і отут можна починати вирізати щоковину. Я роблю отакий розріз. І ось тут є отака складочка, ось. Оце складочка, оце і буде щоковина, а потім трохи сала там ще, якщо буде, виріжемо. Повертаю, і ось отак по складочці пішло. Прорізаю його, і воно буде видно, докуди його різати, те сало. Ось дивіться, я отак віддираю саму щоковину, і ось вже пішла така плівка. Оце і є та межа, по якій відділяється щоковина. Вона просто відривається, а я їй допомагаю по плівці її отак знімати. Ось ямочка, ось вухо. Я отак прорізаю. І потім ось видно, чітко видно складку. По складці отак проводжу ножем. Чпук. Перевертаємо свиню на вухо. Поки вуха є, вона ще нікуди не совається, так що нормально, вуха можна відрізати і потім. І зараз так дорізаю її. Чпук. Бачите, яка щоковинка красива. Потім я трохи її ще підкоректую, щоб вона була дуже файна. А зараз я вам скажу, що перед тим, як я оце почав голову ділити, я її вимив, пошкрябав її від того нагару, який на ній був, і просушив, щоб вона була гарнюсінька. Ну, тепер ще можна отак вздовж ока вирізати отакий шматочок сала аж до підборіддя. І подивимося, куди він піде, що з нього можна буде зробити. Так, от рота. Ріжемо. Отак. Наша мета – долізти до м'яса, щоб зняти оце все, сало, і був тільки черепушка і м'ясо. І ось якраз іде складочка, все так гарно виходить. І саме важливе, друзі, я зараз нікуди не поспішаю, я отримую величезне задоволення від того, що я роблю. Тому, якщо ви мені будете казати, он якийсь хлоп може за 1.5 секунди зробити свинячу голову, я скажу, добре, хай робе. А я хочу зробити за стільки секунд, за стільки мені буде приємно. Ось ще з підборіддя ось отаке сало і трошки прорез м'яса. Я окремо розповім, що потім з нього я буду робити. Буде як у Дольфа Лунгрена, вуха на шию і ходи по вулиці. Тепер у нас вже майже нічого не залишило із своєї голови. І ще ось на лобі є якась гуля і дві дірки. Зараз ми отак все і відріжемо. Оце трохи її торохнули по голові, ось гематомка, щоб оголошити, а потім вже добивали. Ну, це такі інтимні подробиці, якщо комусь цікаво, то і так. Дивіться, опана! Ось така маленька головка. Кстати, якщо я не сказав, то вага цієї голови була 7,5 кг. Маленька. Тепер треба достати язичка. Ось намацую щелепи її. І отак ножичка сюди. Ось. І з цього боку.
Отут ще є отака штучка, називається гортань чи щось таке. І за нею можна буде витягувати того язика. Ось вже отакий розріз вийшов. Я ще отак вздовж кістки підрізаю, підрізаю, щоб туди вийти усередину у ротову порожнечу її, чи порожнину. Отак по кругу я проводжу ножичком, щоб отут все підрізати. І язичок піде. Дивіться, я так трошки його підрізав. І потім отак беру ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І він весь отак на себе тягну і вилазе. Дуже гарна вдача, що свиня язичка не прикусила, як її гріли горілочкою, і його між зубами не зачепила. Отак тягну і тягну собі, тягну і тягну собі язичка. Оп, дивіться, язичок. Отак легко, і він не пошкоджений, не ушкоджений, ціленький, красивий. А тепер я беру тут і підрізаю, щоб достати його. Дивіться, язичок, під'язичний м'язик. Все це дуже смачне. І ось навіть гортанька. Ось-ки, клас. Так, що у нас залишило? Писок, бе-бе-бе-бе, залишив очки. Все, тут трохи м'яса є. М'ясо я теж хочу зрізати, бо треба ще ось ковбаси набивати. Чим менше м'яса на кісті залишиться, тим більше піде у продаж або нам у ковбасу. А тепер хочу розділити голову на нижню щелепу і просто голову. Як уже все це розібрано, дуже легко. Я її отак беру, ротик підрізаю. З одної сторони і з другої. А потім намагаюся отак зробити. Аполлон роздирає пащу льву. Раз. Два. Бачите, навіть нічого не шукав, де там ті суглоби, щоб повирізати. Тільки чпок. Самсон, розриваючий пасть тигра. Та то ж у вас Самсон, у нас Аполлон. Так, тут ще трохи м'яса є. Так, ну щоб було вже зручно, як вже почав розбирати, то зніму усю шкіру із голови. Може, де якийсь шмат м'яса побачу. Так, ну п'ятачок. П'ятачок я візьму таку цурупалку і трохи його відкаляю. Якщо у вас є цуцик або котик, то оце йому не віддавайте. Бо це дуже смачна річ, вона гарна і це делікатес. І так, поїхали. Перше, щоковинка. Оце вже не сало, це якась плівочка. Я її трохи так підріжу. Оці всі плівочки треба зачищати, тому що щоковина сама м'якенька. А оце як ми трошки пожалкуємо і зекономимо, потім воно буде у зубах застрявати, і всі скажуть, щось у тебе сало якесь тверде. Два шматочки щоковини. Ну, маленький. Якби була свиняча голова кілограм на 15, воно б було у 3 рази більше. Щоковину можна засолити, поки хай буде на засолку. Далі. Вуха. Одне вухо і друге вухо. У вусі треба зробити отаку операцію. Ось дірка у вусі. Я отак беру ножичком. Роблю розріз. І вухо розкривається. Отут вже і бобіку буде. І ось я вже вирізав із вуха дірку, куди звук заходить. Оце бобіку хай їсть. А вушка залишилася чисте, ото все пошкрябати. Якщо не хочете шкрябати, можна теж шкіру вирізати і дати бобіку. Вуха. Вуха я кину у бульйон разом із усією головою ціляком. І зроблю з неї бульйон. І цей бульйон сюди ще додавлю щелепу, тобто вуха, нижня щелепа і голова. Я з них варю бульйон і потім м'ясо обдираю, і воно буде окремо для перших страв. Коли буде бульйон варитися, я також із бульйончиком зварю язичок. Язичок я залью оцим готовим бульйончиком і буде холодець. У мене вийде одна страва – холодець. Друга страва – це буде бульйон на всі перші блюда, які я буду готувати.
А оця шкура, яка буде варитися, оця шкура, оця тоненька шкіра, що я познімав, оце все я теж зварю, але не так довго, як кістки. І потім перекручую на м'ясорубку, і це буде як добавка до кров'янки. Можна робити кров'янку без цієї добавки, але якщо ви купляли окремо кров і у вас більш нічого немає, то звісно, що вам і додати нічого. Якщо є ціла голова, то оці шматки шкури, які зваряться, вони будуть дуже смачні, корисні і поживні. Їх милимо на м'ясорубку і буде все чудово. Шкуру ми перекрутили. Далі. Оці обрізки так само, ми їх трохи підварюємо, але треба дивитися за часом, скільки воно буде варитися, щоб воно не переварилося. Можливо, 10 хвилин, можливо, 20, в залежності від товщини шматку. Достаємо, і теж буде начинка для кров'янки. Так, оце м'ясо. М'ясо, тут майже нема ніяких плівок. Ну ось трохи є. М'ясо можна подрібнити середніми шматочками і вже кинути у звичайну українську ковбасу. Звісно, воно буде не таким, яке, як із лопатки або із задньої ноги. Ну, якщо іншого нема, то пожуємо. Ось оце тонке сало. Можна і нужно з нього зняти шкуру. Зараз я і зроблю, бо потім не буде часу. Готово. Шкіру варю із бульйончиком, а оце сало вже можна його дрібнити і додавати до кров'янки сирим, бо воно, ви бачите, яке вже гарненьке, м'якеньке. Угу. Чудово. Якщо порізати дрібними шматочками, то у нас окремо буде варена, кручена на м'ясорубку шкіра і отаке сало. І п'ятак, п'ятак, де п'ятак? П'ятак, п'ятак, п'ятак. Ось п'ятак. І п'ятак, звісно, треба зварити, бо оператор у нас гарно працював, і дати йому п'ятака. Я зараз показав, як правильно розбирати свинячу голову для кров'янки. Я розбираю для себе, я вас не вчу, просто мені так зручно, і я так роблю. Якщо вам подобається, робіть так, як я. Якщо ви знаєте кращий спосіб, напишіть мені, будь ласка, у коментарях, як краще розбирати голову, щоб розібрати її без відходів і зробити з неї і кров'янку, і холодця, і язика, і щоковину, і всього-всього-всього. Якщо вам сподобалося це відео, ставте отакі величезні вподобайки, підписуйтесь на мій канал і пам'ятайте, кухня – це найспокійніше місце.